Всім привіт! Трошечки про те, про що ми будемо говорити сьогодні, ми будемо говорити про комунікації, діджитал комунікації, як їх будувати і нащо вони взагалі потрібні забудовникам. Тепер про себе. Те, що вже сказали, що у нас є Soda Digital Advertising Group і ми складаємо Soda Performance і Soda Communications. Soda Communications це моя парафія, і у нас там дуже весело. І до цього я побувала три роки на боці клієнтам. Uh, і я точно знаю, які є у нього болі, і що з ними робити для того, щоб йому не боліло, а було добре і з вами працювалося круто. Uh, те, що я хотіла обов'язково зазначити, комунікації це не лише про соцсеточки, і це не лише про ті соцмережі, в яких ми маємо бути представлені. Комунікації це те. Що про вас говорять, що ви говорите про себе? А найголовніше, як всі люди, які на це все дивляться, на наше з вами е, говоріння, реагують на цей шум, інколи для них він є білим шумом. І саме е, для того, щоб ці комунікації були ефективними, нам варто поставити собі найголовніше питання всесвіту щоб що? Навіщо ми це робимо і чим ми займаємось? Ми собі навіть для того, щоб пам'ятати про це, розробили стікери і всюди їх наклеїли. І перед нашими очима завжди є це питання, щоб що навіщо воно вам потрібно. Тому, якщо ми все ж таки сьогодні хочемо проговорити про різні канали і соцмережі, у тому числі і починати комунікацію, ми маємо відповісти собі на головне питання. Навіщо ми це робимо? Наприклад, ми беремо з вами Фейсбук? Ми собі маємо чітко одразу поставити питання: що ми з ним будемо робити, який результат він має дати. Ви хочете генерувати ліди? Чи ви хочете знаходити нових кльових? Проактивних людей у вашу команду це вам HR потрібен? чи ви хочете прямо соцмереж продавати? А це насправді є абсолютно можливим. Це лояльність. Ви хочете, щоб ці люди, котрі у вас уже купили, вважали, що вони зробили правильно і не рвали на собі сиве волосся, думаючи про те, що о, господи, я зробив. Шалено поганий вибір. А, і насправді це все різні комунікаційні моделі. Ми не можемо охопити все це і одразу. Все одно. Так, ми можемо давати фрагменти того чи іншого, але от прямо все й одразу не варто, тому що це призведе рівно до такого результату. І якщо ми все ж таки хочемо з вами поговорити про соцмережі, ми хочемо з вами поговорити про Фейсбук. Давайте подумаємо, яким вже ми його помічаємо наприкінці 2018-го і швидше за все ми будемо спостерігати це в 2019-му. аудиторія стає старшою і тікає в інстаграм. Скажіть, будь ласка, хто це вже помітив? Хто вже помітив, що Фейсбук не цікавий йому і краще в інстаграмі? Зручніше, є такі люди, піднесіть руки. Такі люди є, не соромимось, це нормально зараз. Це абсолютна тенденція. Фейсбук не помре. Як багато хто говорить, все, значить, треба тікати з Фейсбука в Інстаграм, нам здійсні міста, нам здійсні ради. Але насправді ні, Фейсбук він трансформується в LinkedIn. Ми ж в нього не зовсім не заходимо. Ми там дивимося, ага, значить, там у нас будуть такі то, такі -то події. Отред, прикольно. Додаємо собі, потім заходимо в календар, дивимося, а вони ще зробили додаток locals, який зараз фактично працює працює вашим календарем і все прикольно. Так само вони дуже почали просувати функцію вакансії, і дуже багато компаній цим користуються. Особисто я. За останні 8 місяців набирала команду з 16 людей. Я нікого не знайшла на джобсайтах. Нікого. Я всіх знайшла через Фейсбук. Ну там я просто ще займалася іншою штукою. Я шукала їх в LinkedIn, дивилася їхні професії, тому що там кращий фільтр. Потім знаходила Фейсбук і писала їм напряму: типу, пацан, ти класний, давай працювати разом. І таким чином нам вдалося зібрати команду. Тобто, Якщо ми зараз ще залишаємось на Фейсбук, пам'ятайте, що він вам буде потрібен для того, щоб створювати промотувати свої події. А забудовники зараз подіями займаються і займаються дуже активно. І там ви зможете знайти собі людей. І, в принципі, Фейсбук він з тим, що він стає старшим, то це платформа таких більш вдумливих людей. Ми можемо їх, звісно, назвати диванними експертами, але все ж це люди, яким не потрібні. Короткі фразочки, постік, от реально, та штука, яку ми можемо назвати постіком, їм не потрібно, вона їх не зачепить. Ви просто зливаєте свій час і зливаєте свій бюджет. Забули про органіку, взагалі, в принципі. Коли ви не хочете виділяти гроші на промотування постів. Їх ніхто не побачить. І це не тому, що агенція криворука або ваш СММник криворукий. Це саме тому, що Фейсбук зараз активно себе монетизує і хоче заробляти гроші, в тому числі на вас. І якщо у вас немає бюджету на просування постів, просто не пишіть їх. Ну, от прям не робіть цього. Це просто витрачена робота вас і тих людей, які ці пости пишуть. Зараз там є 1500 однакових сторінок з абсолютно одноманітною рекламою. Скажіть, будь ласка, як часто ви хто за останній місяць поскаржився на рекламу і попросив, не показуйте мені більше це все. Є такі люди, є прекрасно. А до речі, існує чарівна статистика: що найбільша кількість едблокерів стоять у маркетологів, тому що вони ну, просто вже не можуть. А, і якщо хочете робити рекламу, вона має виділятись. Ну ваш же ж, продукт він відмінний. Я завжди говорю, що маркетинг починається з продукту, але інколи ну, не вдається нам одразу прийти в компанію, де прям ідеальний продукт з ідеальними характеристиками. Але купити книженцю Остервальда розробка ціннісних пропозицій, яка є вже до речі в українському перекладі. Прочитати її за вечір, тому що там ілюстрації більше ніж інформації, і провести стратегічну сесію і розробити ціннісну пропозицію, проаналізувати свої цільові групи, я думаю, ви цілком можете. І перенасиченість інфо. Ну прям дуже багато всього в нашій стрічці відбувається. І відповідно до цього знижується залученість. Люди вже може навіть вони прочитають ваш пост, але якщо вони не лайкнуть. Просто вони втомились, тому ваша інформація має вибиватися з цього всього. Що робити? Те, що вже говорили, контент заради контенту ну це маячня. Це ви просто граєтесь в Фейсбук, а ми ж хочемо мати якийсь результат залежно від поставлених цілей. Менше постів, краще промо. Нікому, от навіть вам не потрібні сім постів на тиждень в Фейсбуці. Які, в принципі, ніхто не побачить. Краще ви напишіть кілька, наприклад, один лонгрід на тиждень і один якийсь інформаційний новинний пост, залежно від вашої там, матриці контенту і зробіть на нього нормальне промо. Промо може тривати 3-4 дні, але воно має бути нормальним. Не на 3 долари, не на 1 долар, ну хоча б на 10. І тоді ви побачите, що якщо... Тоді ви, по-перше, зможете дослідити, який контент чіпляє людей і що він вам дає. Робимо лонгріди. Статистика свідчить про те, що зараз, звісно, це американська статистика. Вона не зовсім корелює з українськими реаліями, але ну там зважимо на похибку наших реалій в Америці 85% споживачів. Люблять прямі трансляції в інтернеті, зокрема у Фейсбуці, радше ніж на телебаченні. Якщо у вас щось відбувається, ви маєте собі там додаточок пейджес на телефоні, де застрімте ви це. Люди втомилися від шалено вилизаного контенту. Я не говорю, що треба робити криворукий контент, але просто пройтись, отак от і показати, що дивіться, пацани ми тут зараз виступаємо. От сидять люди, вони нас слухають а, значно простіше і ефективніше, тому що люди можуть онлайн прям ставити вам питання, і ми неодноразово це бачили, коли в прямих трансляціях демонстрували продукт наших клієнтів, і люди тобі одразу прям пишуть багато питань. О, а покажіть. Це. А зайдіть, будь ласка, ще в ту кімнату, ну, це якщо продукт з ремонтом, тобто з оздобленням мебльований. і людям цікаво, вони дивляться, вони залучаються туди. Не варто плодити однаковісінький контент в усій соцмережі, в Google. Ну Google, розумію, для органіки для того, щоб краще сайт просувався, туди треба. Окей, Google дублюємо. Але ну, ні в якому разі не робіть однаковісінький контент для Фейсбуку та Інстаграму. В Інстаграмі люди споживають візуальний контент у Фейсбуці, вони більш хочуть над ним подумати, хоча ця тенденція зараз теж ламається. Всім дуже потрібні експерименти, робота з мікроінфлюенсерами для забудовників так само прикольна, про це я розповім трошечки пізніше. І давайте вже мислити клієнтом, а не продуктом, тому що ви можете розуміти свій проєкт глибинно. Але у клієнта в очах він зовсім інший. І якщо з ними. хоча б з трьома штучками поговорити, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого, яким вони чином його сприймають. І експериментуйте з форматами. Люди перенасичені шатерстоком. От Просто у них уже банерна сліпота розвинулась, вони не можуть. Сприймати щось, якщо це фото шатера, така пластилінова родина, тато обіймає маму, там е, десь е, золотистий ретривер бігає, всі такі щасливі, діти з цими білими зубами, з такою щирою посмішкою йдуть до світу. Ну, прямо аж від цього вже верне. Це надто солодко, немає у нас таких реалій. Значно простіше влаштувати простісіньку фотосесію, яка займе у вас е, менше ніж доларів, Зазвичай, і просто сфотографуйте людей в своїх реаліях. І це е, вам контенту на 2-3 місяці. Це дасть значно кращий результат і залученість. А особливо мені подобається, коли. Ну ми ж не можемо стежити прям за всім ринком, коли е, в один місяць виходить два пости з однією тією ж самою фоточкою Шатерстоку, але тільки з різними лого. А ще й тексти дуже подібні один від одного: значить, покупай, приході, лучше не буває, буде тобі щастя, стиль життя. Оце от все у нас тепер теж дуже в тренді. Забудьте, будь ласка, про це. тому що... Ще за неправильного таргетингу, все потрапляє в межах стрічки однієї людини, і вони просто дуже бісяться. І саме тому вони вам пишуть злі коментарі, тому що вони вже не можуть на це дивитись. Зробіть аерофото ходів будівництва. будівництво. Це не так дорого. Раз на місяць, я думаю, будь-який забудовник може собі це дозволити, але це дасть людям реально зрозуміти всю картину, і це буде виглядати достатньо красиво. Ну, я не говорю вже про аерофото обльоти, відео, але це теж можна робити. Так само інфографіка ходу будівництва. Це ви розумієте, що таке стілабат і Е, Люди не розуміють. і, ні, Деякі диванні експерти гуглять, особливо ті люди, котрі сидять на форумах, вони краще від усіх нас разом з вами взятих знають, що воно таке і що ви неправильно написали. Але зазвичай людям не зрозуміло. Покажіть їм, же це все є на фото. Якщо прямо на фото, це циферка. Показати, і ви не хочете рекламувати хід будівництва, тому що там буде багато тексту на фото і реклама не пропустить, це з одного боку. Тобто, якщо у нас є текст на фото в рекламу, він не піде. Якщо ви просто циферками позначите, а циферки винесете в текст посту, люди це побачать. Пости 360. Це коли ви за допомогою цих самих дронів робите. Фоточку 360. Ви можете з нею зробити пост, і людина одразу побачить, що там навколо, як це відбувається. І це насправді взагалі недорого. Забудовники можуть В Фейсбуці. Є така можливість робити акції, як залучити людей в Фейсбук, щоб вони йшли саме туди і наростити собі аудиторію. Ми постійно даємо знижки всім і на все. Якщо ми з вами запустимо акцію лише для Фейсбука, і там буде якийсь промокод, і у відділах продажів будуть говорити, що там у нас зараз тільки в Фейсбуці ця акція, і продумуємо механіку, люди туди підуть. Вони захочуть залишитися з вами і стежити за цими акціями саме безпосередньо для Фейсбуку. Опитування, тести, події, все це можна. Є SingLink, такий сервіс, який взагалі допоможе вам зі звичайного фото створити інтерактивне фото, яке можна буде крутити. Ти по різному це теж можна використовувати абсолютно прийнятно. Так, і щодо реклами, пости в Фейсбук не рекламуйте в Інстаграмі. Ви збираєте величезне охоплення, але залучені залишаються в Інстаграмі, її ніде не відстежити і вони не лайкають вашу сторінку. Ви просто спустили бюджет. Рекламуємо одразу на кілька вузьких аудиторій, для того, щоб потім ми могли зрозуміти, що саме з них спрацювало. Не рекламуйте, будь ласка, свої пости на людей, які. Люблять нерухомість. Це ми з вами. Ми, ми з вами всі підписані на нерухомість. Не робіть так. І не забуваємо про підписників. Не лише нових людей залучаємо, а вже й лояльних, залежно від тематики. І не забуваємо вивантажувати нови номери з CRM для ретаргетингу. Так я пришвидшуюсь. Про інстаграм аудиторія стає старшою, тому що ми з вами тікаємо з Фейсбуку в Інстаграм. На профіль насправді вже майже ніхто не дивиться, але він все одно має бути красивим. Він має бути в єдиному стилі, для того, щоб людина, коли вперше торкається вашого профілю, розуміла, що це таке. Можна взагалі міні-лендінг зробити з нього, коли у вас там будуть текстові вставочки, під якими, наприклад, технологія будівництва і шахматка з фото, і ви там можете прочитати про те чи про інше. Але сторіс дивляться. При робіть сторіс з звуком, тому що люди їх часто запускають. І ходять собі по квартирі, як з телевізором, нехай вони почують, що ж там показали. Те ж саме стосується ваших переролів на YouTube. робіть їх зі звуком, прям промовляйте, тому що люди ютьюб дуже часто слухають, а не дивляться. Люди читають інстаграм, тому можна робити лонгріди. От якщо в Фейсбуці шатерсток. Це жах, то тут він взагалі масдай. Це просто дуже погано. Ви спускаєте бюджет. Інстаграм активно розвиває магазини комерцію і товари. Зараз це в Америці активно до України це обов'язково дійде. IGTV так і не запустився. Це велике відео до години в Інстаграмі, але вони явно вклали тут дуже багато грошей. Вони його ще оновлять, і це ще спрацює. І розвивається аналітика в Інстаграмі. Так, що робити? Вкладаємо у сторіс, у тому числі їх можна рекламувати. Організовуйте власні фотосесії. Вони вам дуже сильно допоможуть за одну фотосесію контенту на 2-3 місяці. Знімайте відео окремо для сторіс, тому що вони мають бути вертикальними, а не горизонтальними. Хайлайтс — це теж ваш міні-сайт. Людина заходить квартири і вона одразу там це все бачить. Робіть з інстаграмового профілю магазин і забудьте про ботів, будь ласка, вони просто псують вам статистику, вони лежать вам мертвим грузом, і це абсолютно неефективно. Тому що коли ти заходиш в профіль, в якому є 20 тисяч підписників, а лайків там 13. Ти одразу розумієш, що це накрут, крут і цьому довіряти не можна. Лонгріди, гейміфікація: ставте людям питання у своїх сторіс, робіть прямі ефіри і інстаграмування простору. Зараз існує тенденція, що роблять прям інстакафе, куди люди приходять фоткатись. Я думаю, що у вас у всіх уже кльові відділи продажів, там одну стіночку для того, щоб люди там фоткались. І вони ж вас будуть відмічати. Якщо там ще позаду будуть хештеги, ви отримаєте своїх мікроінфлюенсерів. AR, це додана реальність і можна робити для сторіс так само. Всі ці масочки їх можна робити під ваші об'єкти. І неймтеги – це нещодавно те, що вони запустили можливість робити коди і одразу переходити на ваш Instagram. Розмістіть їх на своїх рекламних площинах. Рекламу в Instagram можна доналаштовувати в Ecmanager, не лише оці п'ять пунктів, які є. Рекламуємо профіль у Stories. Всі пости мають бути прорекламовані хоча б на 5 доларів. Не забувайте відстежувати відмітки геолокації і те, що у вас буде юзер-дженерейтед контент, який ви зможете знайти і потім цих людей витягнути собі в профіль і сторіс. І хештеги в сторіс читаються. Введіть хештеги для рубрик, щоб одразу зі сторіс можна було потрапити на всі пости цієї рубрики, і вам це дуже допоможе привчити людей до корисної інформації. Pinterest. Мало хто ним користується, він активно росте. Існує такий кльовий чувак білоруського походження, який зробив багатомільйонний рекламний бізнес в Америці, його звуть Гері Ві, або ж він Вейнерчук насправді. І він займався тим, що почав через інтернет продавати вино з винного бутіка свого батька. І зрозумів, що реклама це його, і він говорить, що завжди щойно виходить. Нов... маркетологи псують все, говорить він. Вони все знищують. Був імейл-маркетинг. Він кльово працював. Всі кинулись в імейл маркетинг. Він помер. Ну інколи можна, ще ним користуватись, але в принципі відкриття там значно менше. Так ось Фейсбук уже. Гірше працює ніж працював три роки тому, тому що ми всі там. В Пінтересті ще мало хто є, тому всі нові інструменти одразу залучайте. Е, і на нього ставить поки рітейл, але весь цей потенціал мережі не розкритий. І я бачила е, в своїй роботі кейси, коли ми таким чином можемо розвивати інстаграм кльовими, красивими архітектурними фоточками, тому що люди там шукають архітектурні об'єкти. Нью-медіа, хто вже коли-небудь працював е, з Хмарочосом, The Village, аристократами є. Хтось у нас в залі. Mm -hmm. uh, ну, Про ефективність можемо поговорити в кулуарах. Це не прямий лідогенераційний канал, який тут і зараз вам одразу 25 лідів, ви все продали. Ні, але він працює роками. Uh, наприклад, партнери до мене зверталися через півтора роки після розміщення матеріалу на хмарочосі. Найкрутіше, що у них є, вони не постять фігню. Uh, вони чітко перевіряють, там говорять: типу, у вас погані документи, ми не будемо пробачити з цією людиною працювати. Вони все перевіряють і пишуть самі, відповідно. Вони і перед собою чисті, і це може допомогти вам у тому, щоб до широкої аудиторії донести потрібну вам інформацію. Саме тут ми говоримо про цінність. Я пришвидшуюсь ще. Uh, так, інфр... інфлюєнсери і мікроінфлюєнсери. Всі ми говоримо про лідерів думок і всіх оцих людей, але в Україні проблема, їх дуже мало. І ті люди, котрі інфлюєнсери і інфлюєнсери, вони вже прорекламували все, що можна: від uh, вина до яхт. От прям ти заходиш на їхній профіль і бачиш, що цей профіль прям перетворився в суцільну рекламу. Тому беріть маленьких. Тих, у кого там 10 тисяч підписників, 5 тисяч підписників, це я про Інстаграм зараз говорю, навіть 2 тисячі, і це вже добре, їм довіряють більше. І, але ще такий момент, донести цінність можна і через тих От перефразую, ті люди, котрі можуть купити ваш продукт, лише ті, можуть з ними можете ви працювати, тому що вони дзеркало своєї аудиторії. Не можна рекламувати квартири у дівчинки, якій 16 років, і яка там розповідає про те, чим вони в школі займаються, хоча в неї 100 тисяч підписників, ви не знайдете там своєї аудиторії. Значить, ваші інфлюенсери мають бути відображенням вашого покупця. І е, ви можете зайти на їх профіль, подивитись, хто на них підписаний. І ваші покупці на що підписані відео і ютюб е, сюди. Треба вкладати гроші. Просто так не вийде познімати кілька відосів. І значить запалити, розвинути свій канал, тому що ми самі не дивимося треш і фігню. Ми дивимося тільки те, що нам цікаво. Що цікаво нашим людям, якісь корисні поради. Дуже Ютуб зараз перетворюється або в фанову платформу, або в навчальному дві лінії. Ми ж самі там дивимося тільки те, що нас навчає і розвиває, або те, що нас забавляє. Тому ми можемо його використовувати ще хвилин. таким чином. Перепрошую, дуже дуже. Але і... ви вже ну більше да. свого часу не забуваємо про звуку. Тому що люди слухають. І е, тепер, як з цим всім жити. Спочатку ставимо собі мету, відповідаємо на питання, щоб що, дивимось на своїх клієнтів, вивчаємо їх, визначаємо пріоритетність каналів. Я не говорю, що ви маєте одразу вкладати в усі. Я не знаю ваших бюджетів. Але е, визначтесь, де ви хочете бути і що для вас є пріоритетним. Не женіться за кількістю, гоніться за якістю. І е, робіть. Е, Власний контент не варто користуватися чужим контентом. Приділяйте велику увагу промо і спробуйте знайти свого мікроінфлюенсера та медіа. Це от Soda Digital Advertising Group. Ми там, от всі, хто сьогодні в залі працює, фотографує. Ми там є, там є. Я спілкуюсь з вами у Фейсбуці, дала вам свій номер телефона, але краще пишіть. Я не дуже люблю говорити по телефону.